Якщо ми продовжуватимемо те, що робимо зараз, підтримуватимемо цей рівень, Україна точно виграє. Що швидше ми надамо їм засоби, щоб досягти вирішального результату, то швидше це закінчиться. Я вважаю, що це може закінчитися ще цього року. Замість того, щоб ламати голову, скільки часу це займе, просто почніть. Посадіть пілотів у кабіну сьогодні, щоб вони могли розпочати навчання. Тому не може бути успішного завершення цього, якщо Росія володіє Кримом. Бене, почнімо з ситуації в Україні. Наскільки ймовірно, що Росія збирається розпочати новий наступ? І чи готова українська армія стримати росіян? Я справді вірю, що Росія намагається розпочати новий наступ чи щось на кшталт цього. Вони явно мають більше військ, ніж раніше. Але я не думаю, що вони здатні почати те, що ми технічно могли б вважати великим наступом. У них немає бронетехніки, можливості прориву. Тож мені здається, що це скоріше збільшення кількості людей, які можуть мати певний обмежений успіх. Але нічого, що змінить загальну оперативну ситуацію. Україна має достатньо, щоб обмежити російський успіх. Звичайно, це будуть дуже дорогі людські втрати, боєприпаси. Тобто ви не вважаєте, що рішення відправити німецькі та американські танки було надто пізнім? Адже, очевидно, знадобляться тижні, якщо не місяці, поки вони прибудуть. Ну, це справді пізно. Це зменшує гнучкість щодо того, коли Україна могла б застосувати ці нові системи. Але з точки зору загальної картини, ще не пізно. Я не намагаюся підбирати красиві слова. Це пізно і ще триватиме. Ви абсолютно праві. Щоб провести тренування і створити необхідну матеріально-технічну базу, знадобляться тижні. Але ніколи не пізно. Президент Зеленський закликає зараз Західний альянс надати винищувачі. Як швидко можна було б навчити українських пілотів керувати ними? І наскільки ймовірно, що США та інші країни НАТО їх передадуть, враховуючи ризик, що Росія може використати це як доказ того, що НАТО безпосередньо бере участь у бойових діях? Кремлівський наратив завжди полягав у тому, що все, що ми робимо, має ризик ескалації, тому що вони хочуть, щоб ми через це хвилювалися. Я маю на увазі, якщо згадати рік тому, так само було з джавелінами чи стінгерами. Все елементарно. Вони погрожували усіма видами жахливої ескалації, але нічого не сталося, тому що вони не можуть. У них немає нічого іншого, що вони можуть зробити, окрім, очевидно, ядерної ескалації, яка, на мою думку, украй малоймовірна. А надати літаки – це не інакше, ніж надати «Хаймарс» або «Панцергаубіце 2000» – засоби, які потрібні українцям, високоточну зброю великої дальності, безпілотники, F-16, які дозволять їм вражати російські авіабази, логістичні об'єкти, транспортні мережі і штаб-квартири. Це ті засоби, які їм потрібні. F-16 стали б частиною цього. Тобто ви б підтримали відправку винищувачів F-16 в Україну? Абсолютно. Якщо Захід продовжуватиме, якщо ми продовжуватимемо те, що робимо зараз, підтримуватимемо цей рівень, Україна точно виграє. У цьому немає жодних сумнівів. Але це може зайняти 1-3-5 років. За цей час буде вбито багато невинних людей. Отже, що швидше ми надамо їм засоби, щоб досягти вирішального результату, то швидше це закінчиться. Я вважаю, що це може закінчитися ще цього року. Я маю на увазі, що це рік, коли Україна може фактично перемогти Росію. Змусити їх залишити Крим, Донбас – це буде пізніше. Тож від нас залежить, як довго це триватиме. Намагатися заморозити це не в інтересах Росії. Це не опція для України. Наскільки це може бути довго чи коротко, залежить від нас. Скільки часу займе підготовка українських солдатів? І ще одне питання. Чи справді злітно-посадкові смуги зможуть якось витримувати ці винищувачі в Україні? Усе це розмірковування, але жодне з них не робить неможливим надання цих засобів. Пам'ятаєте, місяці тому люди переймалися про те, скільки часу знадобиться, щоб навчити українців користуватися патріотами чи танками. Замість того, щоб ламати голову,
Скільки часу це займе, просто почніть. Посадіть пілотів у кабіну сьогодні, щоб вони могли розпочати навчання. І, звичайно, Україна відбере своїх найкращих пілотів, які вже вміють літати, щоб посадити їх на інші літаки. Це не те, щоб вони забирали когось із університету і починали з нуля. Це не відбувається у вакуумі. Необхідно поєднати це з обстрілами на великій відстані, які вони здійснюють для придушення протиповітряної оборони противника, наприклад. Україна дуже чітко дала зрозуміти, що вона не зацікавлена у використанні зброї, яку надає Захід для нападу на цілі на території Росії. Вони сказали, що не будуть цього робити. Нам це легко контролювати і зупинити, якщо б вони на це зважилися. Щодо злітно-посадкових смуг, то це проблема, яка цілком вирішується. Прем'єр-міністр Великобританії сказав, що він дійсно розглядає можливість відправки винищувачів. Чи зміниться дискурс Сполучених Штатів, Німеччини та інших союзників? Я сподіваюся, що так. Великобританія виконала дуже хорошу роботу. Я маю на увазі, що вони лідирували у кількох речах. Перш за все, очевидно, з танками. Тому мене не здивує, якщо вони і тут будуть лідирувати. Звичайно, я не знаю, наскільки це скоординовано. Я маю на увазі, можливо, між Великобританією, США, Німеччиною, Парижем і так далі, коли вони ухвалюють рішення, щоб допомогти просувати дискусію вперед. Тому я думаю, що Великобританія надає реальну допомогу. Байдуже, скоординовано це чи просто так відбувається. Їхня підтримка та їхній дуже передовий підхід допомогли тягнути нас усіх вперед. Бене, ніхто в адміністрації Байдена чи Міністерстві оборони не зміг відповісти на це запитання. Тож я хотіла би запитати у вас, чи є тут червона лінія? Чого США не надішлють Україні, якими б не були обставини? Гадаю, єдина червона лінія, очевидно, це бойові частини на території України. Хоча я це розумію, я б хотів, щоб президент не говорив цього більше року тому. Ви пам'ятаєте, він сказав раніше, ще до початку так званої російської спеціальної військової операції, що не буде нашої військової присутності. Зараз, звичайно, українці цього не просять. Їм це не потрібно. Кожного разу, коли ми впиралися, мовляв, ми не можемо зробити це або це, ми врешті-решт це робили. Тому, я думаю, українці зрозуміли, що врешті-решт ми перейдемо і до наступного рівня допомоги. Тому я не хочу говорити, що існує абсолютно червона лінія щодо якогось певного засобу. Я просто хочу, щоб адміністрація сказала, що ми хочемо перемоги України. Це те, про що вони не змогли сказати, що ми хочемо, щоб українці виграли. Бо якщо сказати це, тоді вам треба надавати необхідні засоби, а не дотримуватися цього поступового підходу. Якою може бути перемога? І чи було б повернення Криму її частиною, на вашу думку? Мусить бути. Україна чітко дала це зрозуміти. І я згоден з українцями на 100%, що повне відновлення всієї їхньої суверенної території є бажаним кінцевим станом речей. Мабуть, одна з причин, чому ця війна настільки важлива для всіх нас у Європі та на Заході, полягає у тому, що йдеться про захист і збереження міжнародного порядку, заснованого на правилах, які включають статут ООН, що визначає суверенітет націй. Це частина того, що ми намагаємося зберегти. Якщо нам це не вдасться, то скрізь, де Китай чи Росія вважають, що спроможні змінити кордони, ми продовжуватимемо мати справу з цим. Це одна річ. Але якщо говорити конкретно про Україну, то доки Росія окуповує Крим, вона лише перечекає, поки ми втратимо інтерес. А через 2-3 роки зможе знову атакувати з Криму, як рік тому. І, можливо, навіть важливіше те, що Україна ніколи не зможе відновити свою економіку, поки Росія сидить у Криму і може блокувати доступ до Азовського моря, де раніше Україна мала два найбільші порти – Маріуполь і Бердянськ. І, звісно, Одеса, до якої всього 300 кілометрів. 100 кораблів, завантажених зерном, стоять в Одеському порту і чекають, поки російський інспектор перевірить, що це лише зерно. Я знаю, що це результат угоди, але Росія змогла зробити це лише завдяки своєму Чорноморському флоту, який базується в Севастополі.
Тому не може бути успішного завершення цього, якщо Росія володіє Кримом. Хоча на Заході схильні говорити, що весь світ воює разом з Україною, це неправда. Як ми знаємо, є такі країни, як Китай, Бразилія, є Індія, зрештою є Туреччина. Чи вважаєте ви, що ЄС, приміром, має чинити більший тиск на Туреччину, щоб вона обрала одну сторону? Ви абсолютно праві, що не весь світ залучений. Я думаю, що Індія, Китай, очевидно, Іран активно підтримують війну. Туреччина зробила більше хорошого, ніж поганого. І своїм контролем над протоками, блокуванням входу та виходу російських військових кораблів, а також наданням реальної допомоги. Я вважаю, що насправді було б корисно, якби ЄС тиснув на Туреччину, щоб вона більше допомагала та на інші країни в регіоні. Але це також і відповідальність Сполучених Штатів. У нас ніколи не було стратегічного підходу до Чорноморського регіону. Ми говоримо про Грузію, ніби це острів, про Україну, як про острів, про Туреччину, як про острів, замість того, щоб відступити на крок від карти, помістити Чорне море посередині карти, і тоді це змінить ваше уявлення про регіон. Я вважаю, що Сполучені Штати та наші союзники повинні мати довгостроковий стратегічний підхід до Чорноморського регіону. І це включало б налагодження відносин із нашим союзником по НАТО Туреччиною. А також дало б людям у Грузії більше впевненості, що вони не залишаться у підвішеному стані. Грузія відчуває величезний тиск з боку Росії. Партія, яка перебуває при владі, грузинська мрія, відверто кажучи, не принесла жодної користі. Вони прикували себе наручниками до трупа Кремля. І тому я вважаю, що Сполучені Штати та інші мають ухвалити довгостроковий стратегічний підхід до цього регіону, який включатиме дипломатію та економічні інвестиції, а не лише військові. Бене, президент Зеленський зараз бореться з корупцією у своєму уряді. Що станеться, якщо він, не дай Боже, буде поранений або навіть убитий і не зможе більше керувати своєю країною? Країною з наразі найкраще навченою та оснащеною армією у Європі. Чи варто розглядати такий сценарій? Те, що він запустив у дію, матиме не лише позитивний ефект у боротьбі з корупцією, а й допоможе українцям розвинути почуття національної ідентичності, яке вони завжди мали. Українці завжди мали почуття культурної самобутності. Вони завжди знали, що вони не росіяни, не хтось інший, що вони українці. Але з погляду національної ідентичності, мені здається, що вони зараз досягли іншого рівня і усвідомлюють, що їхнє майбутнє залежить від західної інтеграції, що означає дотримання стандартів Європейського Союзу, дотримання стандартів НАТО. Я думаю, що всі ми можемо і будемо колись якось замінені. Я не знаю, хто буде наступним на черзі при владі у Києві, але я думаю, що є багато справді талановитих жінок і чоловіків, які могли б зайняти цю посаду, якщо буде необхідно. Наприкінці цієї дуже цікавої розмови я хотіла б попросити вас озвучити найкращий і найгірший сценарій для України. У гіршому випадку Захід втратить бажання підтримувати, на що, звісно, сподівається Кремль, що ми скажемо, ми просто більше не можемо цього робити. А це типова ситуація, і це був би найгірший сценарій, тому що тоді б Росія була винагороджена за свої тисячі воєнних злочинів, їхню агресію, порушення міжнародного права, порушення суверенітету. І тоді, звісно, китайці побачать, що ми не є дієздатними. Найкращий сценарій – це коли Захід скаже, що Україна повинна перемогти. Давайте дамо їм те, що їм потрібно. Зокрема, високоточну зброю великої дальності, щоб вони могли звільнити Крим. І я вважаю, що якби це було забезпечено, вони могли б звільнити Крим до кінця цього літа, до кінця серпня. Дякую, Бене, дуже дякую. До побачення. Бай-бай.